здравствуйте, дорогие друзья. Сегодня мы с вами поговорим о почти что забытой странице в истории Николаевщины, а именно массовой депортации на принудительные работы в Третий Рейх жителей Николаева и Николаевской области. 16 серпня 1941 року місто Миколаїв було окуповане. Через певний збіг обставин керівництво Рейху приготувало місту на Інгулі особливу долю. Деіндустріалізація півдня України не планувалася. У так званій «зеленій папці» Генріха Герінга йшлося про необхідність збереження верфей та їх допоміжної промисловості для ремонту, озброєння бойових кораблів, добудови тих суден, що є, і будівництво нових. Чорноморські суднобудівні заводи і порти підпорядковувалися управлінню військової економіки при головному штабі Збройних сил Рейху, а також головнокомандувачу військово-морськими силами Кригсмаріне гросадміралу Еріху Редеру. Одразу після окупації міста завод імені 61-го комунара було перейменовано у Північну верф, а завод імені Андре Марті – у Південну верф. Потім на базі цього підприємства німці організували штаб з будівництва військових кораблів, а відповідальним за керівництво усією суднобудівною галуззю було призначено адмірала фон Бодекера. Поки зберігалася ймовірність бліцкригу, ніхто серйозно не замислювався щодо переводу радянських робітників до Німеччини. Одразу після окупації Миколаєва при штабі 2-ї армії Вермахта почала роботу 4-та економічна група. Вона зробила облік наявних трудових ресурсів. Керівництво групи констатувало можливість виїзду до Німеччини частини місцевого робітничого контингенту – 3 тисячі металістів, 600-800 інженерів, 2-3 тисячі техніків. Крім того, було рекомендовано відправити до Німеччини 2-3 тисячі хатніх робітниць. Та у кінці літа 1941 року такі донесення серйозно не розглядалися. Тим часом економіка Рейху вже жила за умов жорстокої нестачі трудових ресурсів, чекаючи демобілізації як мінімум третьої частини особового складу Вермахта. Тільки грандіозний провал бліцкригу і перехід до концепції затяжної війни змусив нацистів 7 грудня 1941 року прийняти директиву Германа Герінга щодо початку заміни німецьких робітників на радянський пролетаріат. У цьому ж місяці зафіксовано перший випадок виїзду до Німеччини. Німець Леонід Вальзер уклав договір з німецьким полковником Пулем, згідно з яким він поїхав на роботу до його приватного господарства у Східній Прусії. В феврале 1942 года ответственным за обеспечение Германии иностранной рабочей силы был назначен гауляйтер Тюрингии Фриц Заукель. Будучи крупным функционером НСДАП, ему удалось реорганизовать имеющуюся структуру в Имперское бюро по использованию рабочей силы. Именно при нем начинается массовая агитация на выезд добровольцев в Германию. Газета «Українська думка» – одно из трех печатных периодических изданий, что издавались в нашем городе в период оккупации. Здесь можно было прочесть о подвигах вермахта на фронтах Второй мировой войны. О дивном новом мире, который строил Рейх для всех достойных. И это слегка разбавленное местными региональными новостями. А вот 7 марта 1942 года в оккупационной печати появился новый жанр – агитационные материалы на выезд в Третий Рейх. Вот что писали в газете. «Всі ті, хто шукають роботу, особливо ті, хто працював на верфі, вам пропонується працевлаштування в Германії, достойна заробітна плата та праця. Сім'ї вдома будуть повністю забезпечені місцевою владою. Ви допоможете собі та своїм близьким». У 1942 році на стінах окупованого міста було розміщено багато плакатів з гаслами «Їхати на роботу в Рейх», де праця є достойною, а життя заможним і щасливим. Добровольцям запропонували деякі пільги. Допомога у розшуку рідних, грошова компенсація родині у розмірі 130 карбованців. Кошти надходили з міського бюджету і від районних комісаріатів. У 1943 році розмір такої пенсії збільшився до 200 карбованців.
Перший ешелон з волонтерами було відправлено до Німеччини з Миколаївського вокзалу наприкінці березня 1942 року. Окупаційна влада проводила останню добровільну вербовку. І вже 10 травня відбувся перехід до примусової мобілізації. Сейчас здесь протекает богемная жизнь города Николаева. Но в годы оккупации тут располагалась биржа труда. Главный инструмент трудовой и экономической эксплуатации населения Николаева. А биржа труда выполняла различные задачи. Но первая из них — это учет имеющейся рабочей силы. А каждый трудоспособный николаевец получал здесь трудовую карточку, или «Meldekarte», как звучало название этого документа по-немецки. Но когда нацисты приступили к активному изъятию рабочей силы, биржа труда стала главным инструментом депортации. Методика работы до жути напоминала современный военкомат. То есть человек, который подлежал депортации, получал повестку, согласно которой он должен был явиться в биржу для регистрации, прохождения медосмотра и оформления документов. В дальнейшем эта процедура ужесточалась, и с концу 43-го года можно сказать, что биржа теряет полностью эти функции, поскольку фактически депортация стала окончательно напоминать охоту за черепами. У 1943 році до повісток з біржі праці додалися облави і засади. У 1942 році основними об'єктами вербовки були особи 1920-24 років народження. У 1943-му німці переключилися на молодші вікові групи 1925-27 років народження. Офіційно біржі праці не проводили мобілізацію радянських людей молодших 1927 року народження. Але наприкінці 1943 року окупанти провели секретну операцію під назвою «Сено». Вони вивозили до Німеччини дітей віком 10-14 років. Почасти загрозу депортації активно використовували як форму залякування персоналу суднобудівних заводів. Ймовірно, для цього окупанти влаштували у травні 1942 року декілька показових акцій. Спочатку, під час зборів колективу заводу «Южна Вірф» у приміщенні російського драматичного театру, частині робітників, близько 40 осіб, було оголошено щодо переводу на роботу до Німеччини. Але врешті-решт всіх їх направили до суднобудівних підприємств у Бремені, де їх використовували в якості вантажників і чорноробочих. Я Топалова Валентина Степановна. Родилась 28 августа 1944 года в Германии, город Херцхайм. Моих родителей угнали, они проживали в Крыму, угнали в 1942 году, в июне месяце, на сельхозработы. Всю молодежь согнали в селе, ее брата 16-летнего, самого меньшего, его там на месте пристрелили. В 1944 году, за месяц до освобождения Николаевщины и города Николаева, нашу семью, как и многих других из нашей деревни, угнали на принудительные работы в Германии. Гнали нас пешком до Широкой Балки. В районе Широкой Балки должны были погрузить на баржи и отправить в сторону Одессы. Цілком імовірно, що в 1943 році набір робітничої сили було зорієнтовано переважно на безробітних громадян. На перший погляд, така політика здається явним протиріччям, адже в місті станом на 1943 рік була достатня кількість кваліфікованої робочої сили. У період окупації в Миколаєві нараховувалось близько 10 тисяч металістів, 1200 тислярів, більше 2 тисяч будівельників.
У більшості регіонів України початок вилучення молодших вікових груп пов'язано з загальним зменшенням демографічних ресурсів. Але така точка зору не є коректною по відношенню до Миколаєва, де в травні 1942 року особи у віці від 20 до 40 років складали 60% від загальної кількості населення міста. Таким чином, у 1943 році не існувало об'єктивних причин для переорієнтації кампанії з вербовки громадян 1926-27 років народження. Цю парадоксальну ситуацію можна пояснити тільки тим, що окупанти спеціально економили трудові ресурси для максимально швидкого відродження суднобудівної галузі. В годы оккупации Николаевский спиртзавод пользовался дурной славой. Прежде всего потому, что тут немцы разместили сборно-накопительный пункт, где своей отправки в Германию ждали жители города и области. Часто случалось так, что побывка на спиртзаводе составляла от недели до месяца. Дело в том, что немцы, начиная вербовочную кампанию, накапливали жителей именно здесь, на территории Николаевского спиртзавода. И приходилось очень часто тем, кому довелось попасть в начале кампании, ожидать ее завершения, а длиться она могла была от недели до месяца. Условия содержания в спиртзаводе поражали. Николаевцев и уроженцев области содержали в неадаптированных бетонных помещениях, которые не были утеплены. В теплое время года их могли удерживать вообще во дворе спиртзавода. Пугали и условия питания. Николаевцы, которым довелось пережить депортацию, отмечали, что дневной рацион составлял пол-литра баланды из брюквы и всего-навсего 200 грамм черствого хлеба. В этом отношении они еще чудовищнее отличались от тех норм провизии, которые получали восточные рабочие в самой Германии. Характерной чертой оккупационной жизни Николаева, Николаевской области, является фактически ее разделение между полномочиями двух оккупационных администраций. Случилось это благодаря Бендерскому договору, подписанному между Третьим Рейхом и Королевской Румынией в августе 1941 года. И согласно его положениям, Румыния осуществляла временную оккупационную администрацию в так называемой Транснистрии. Транснистрия начиналась на запад от реки Южный Буг. То есть фактически такие пригороды Николаева, как Терновка, как Варваровка, они оказались уже в непосредственной близости к границе оккупационных администраций. Вот здесь возникает интереснейшая ситуация, когда фактически румынская оккупационная власть оказывает всяческое противодействие нацистской вербовочной кампании. Почему? Потому что руководитель, фактически человек, держащий всю власть в Королевской Румынии, Ион Антонеско, до конца был уверен в том, что королевству удастся сохранить контроль над всей территорией, огромной между Бугом и Днестром, и впоследствии включить ее в состав Великой Румынии. Поэтому считалось крайне ненужным терять существующих кадров, терять существующие трудовые ресурсы. Благодаря этому румыны фактически на протяжении длительного периода времени умудрялись фактически саботировать набор рабочей силы. Мало того, отсутствие депортации как таковой провоцирует внутренние миграции. Масса жителей города бежит с территории Николаева на подконтрольные румынам территории. Николаевский железнодорожный вокзал был важнейшим транспортным узлом, который осуществлял депортацию жителей города и области. Однако его роль и значение менялось на протяжении всей оккупации. Начиная с начала 1944 года, он утратил свою первоначальную функцию, так как
основная масса депортируемых вывозилась прежде всего речным транспортом, а в силу наступления Красной Армии на фронтах Второй мировой войны нацисты утратили ряд важнейших железнодорожных коммуникаций. В силу этого с февраля 1944 года фактически существовало только сообщение с Одессой. Нас привезли в Николаев, и с этого места отправлялись всех узников. Погрузили на товарные вагоны, и в этих вагонах не было ни соломы, ничего. Мне было 1.5 года, там были еще маленькие. В основном забирали семьи, в которых было много детей, надеясь на то, что когда-то будет дешевая рабочая сила. Нас везли в ужасных условиях. Люди умирали в вагонах. Там были маленькие дети, больные люди. И так довозили до определенного места. Затем выгружали мертвых людей и продолжали путь дальше. Відбувши з Миколаєва, Вознесенська, Нового Бугу, ешелони прямували до пунктів розподільників колишнього польсько-німецького кордону, де контингент проходив медичний огляд та санобробку, а звідти аж до самої Німеччини, де невільників розподіляли роботодавцям. А мама з отцом увезли їх в вагонах, їхали дуже довго, где-то пересаживали. С ее слов, и привезли в Германию и определили хозяину, у которого работали оба, и мама, и отец. 28 марта 1944 года войска Красной Армии окончательно освободили город Николаев. Каков итог депортации? Согласно данным отдела уполномоченного по делам репатриации при Николаевском областном облисполкоме, нацисты депортировали на принудительные работы 45 507 человек с территории Николаевщины. Каков счет города Николаева? Всего за годы оккупации с территории Николаева вывезли всего 5 тысяч человек. Это относительно немного, если сравнивать с соседним Херсоном, где аналогичная результативность составила порядка 15 тысяч или четверть населения оккупационного города. Очевидно, стремление нацистов сохранить инфраструктуру судостроительных заводов, обеспечить ее трудовыми ресурсами для последующего восстановления, способствовало тому, что десятки тысяч уроженцев Николаева избежали участи депортации. Это Галина Кучеренко. Она добровольно и с радостью откликнулась на трудовую мобилизацию. С радостным сердцем в путь дорогу. Эксплуатация жителей Миколаївської області відбувалася на території Третього Рейху та Румунії. Умови життя і праці дуже відрізнялися у залежності від сфери діяльності. Найекстремальніші умови складалися у величезних концернах на кшталт IG Farben, Henkel, Hermann Göring, Warke. Для них люди зі Сходу були усього лише джерелом надприбутків. Більш-менш пом'якшення ситуації відбувалося у сільському і домашньому господарстві. По прибутті в Германії, как обычно, нас выгрузили в определенном месте, и началось, как говорится, распределение трудоспособных людей на работы, будем говорить так. Наша семья попала на большое предприятие, фирма «Мелита». Это Северная Вестфалия. И работали на лесозаготовках. Тоже были ужасные условия. Жили в убогих условиях, конечно. Хозяйство было очень большое, за которым они ухаживали, обрабатывали их сады и прочее. Окремої уваги заслуговує побутова складова. До початку 1943 року радянські громадяни утримувалися ізольовано у трудових таборах.
А після поразки німців під Сталінградом режим було трохи пом'якшено. Не дивлячись на те, що Міністерство сільського господарства і продовольства Рейху встановило цілком пристойні норми харчування, на ділі їх ніхто не дотримувався. Добовий раціон складав ерзац кава, 150-200 грамів хліба, суп баланда з брюкви. Ну, із того періоду запам'яталось мене, іменно мене, запам'ятався такий случай. Неподалеку від дитячого цього учреждення находился госпиталь. И с нашего детского учреждения периодически, не часто, но периодически все-таки детей водили и у некоторых брали кров. Повернення миколаївців додому почалося у серпні 1944 року, коли Червона армія зайняла Румунію. По мірі просування радянських військ на захід, потік тих, хто повертався на батьківщину, збільшувався. Помню только последний случай, когда освободили нас солдаты Красной Армии. И, видно, я заболела, и нас положили с сестрой в госпиталь. И были военные врачи, которые зашли в палату, и я очень плакала, боялась. Сегодня советский закон опускает карающую руку на голову фашистских наймитов и лакеев. Признав доказанной виновность всех подсудимых, в измене родине трибунал приговорил Тучкова, Павлова, Парамонова к ссылке на каторжные работы сроком на 20 лет каждого. У травні 1945 року було остаточно сформовано радянську репатріаційну систему, яка складалася з перевіряючо-фільтраційних таборів і приймально-розподільчих пунктів на місцях. Керівництво СРСР ставилося до репатріантів наступним чином. З одного боку, вони були важливим трудовим і демографічним ресурсом, з іншого, це була реальна загроза проникнення на територію СРСР англо-американської агентури. Тому повернення на батьківщину затягнулося практично до 1956 року. Але для багатьох репатріантів це стало особистою трагедією. І тільки узнали, коли було об'явлено, що перемога, а не ночью. Привязав меня к спине, холод, то есть дождь был, непогода такая, через лесом шли, добирались куда-нибудь для того, чтобы вернуться к себе на родину. Мы прибыли в августе 45-го года сюда, на родину. В скорости я снова оказался в детском доме. Есть пожелание встретиться мне с бывшими воспитанниками детского дома, что я сейчас пытаюсь проделать. Поки ми працювали над передачею, стала відома точна кількість колишніх східних робітників, що проживають в Миколаєві станом на січень 2017 року. Їх залишилось всього 388 осіб. Доки ще є час, ми повинні зберегти пам'ять про ті страшні події та надати гідну підтримку та турботу колишнім в'язням нацизму. На жаль, місцева влада звикла ігнорувати цю малу категорію миколаївців. Проте ситуація почала змінюватись на краще після публікації книги Валерія Чернявського «Під знаком ОСТ», яка вийшла в світ у грудні 2016 року завдяки меценатській підтримці та добрій волі депутата Миколаївської міської ради Владислава Єнтіна, який, до речі, взяв турботу про миколаївських остарбайтерів під особистий контроль. Мне не безразлична судьба города Николаева, и вот это был мой самый главный месседж, чтобы участвовать все-таки в том благом деле, чтобы эта книга вышла в свет. Ця справа отримала продовження 2 лютого 2017 року. Саме тоді у Миколаївській центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбувся суспільний форум «Миколаївські остарбайтери.
минуле, сучасне, майбутнє, який в значній мірі привернув увагу громадськості до цієї проблеми. Історія нікого не вчить, але вона завжди жорстоко карає. Досвід нацизму показав, що навіть найрозвинутіше суспільство з легкістю і без тіні жалю може повернути до життя рабовласницькі порядки. Хай буде Кліо прихильно до нас, а ми, у свою чергу, будемо пам'ятати уроки історії.